Роман Литвінов – семиразовий чемпіон України з боксу. Срібну медаль юний спортсмен здобув і на чемпіонаті Європи. На ринзі – за 5 років. Щоденні тренування привели хлопця і до найзаповітнішої перемоги. Найбільше я дорожу соревнованнями – це Всемирна гімназіада в Марокко, яка була. Я там зайняв перше місце. Я був дуже сильно радий. Мені такі почуття переповнили. Ну, чемпіон світу. Стопом Романа пішов його молодший брат. Хлопці тренуються разом. Мій брат – мій примір. Повторюю за ним його рухання і хочу бути таким, як він. Батіралі Карімов тренує юних чемпіонів у звичайному спортзалі однієї зі шкіл Покровська. Условия очень тяжелые, условия тяжелые, отсутствует ринг боксерский уже сколько лет. Мы до сих пор вот в таких стенах тренируемся. Тому спортсмени мріють про гідні умови для занять. Про це говорять і в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з боксу. Після приїзду тренерам довелося починати все спочатку. Ця школа у нас з переселенця. Переселенская школа. Она была в Донецке до 2014 года. После 2014 года на территории Покровска. Нині цей заклад також розміщений на території однієї з шкіл міста. Зали тісні, простору небагато, проте це не заважає амбіціям боксерів. Хотілося б достичь більшого звання. От на даний момент я кандидат мастера спорту. Хотілося б мастера спорту міжнародного класу. Ну, в дальнейшому вийде, думаю. У цій школі є свої чемпіони. Артем Дем'яненко в 15 років отримав звання майстра спорту з боксу. Мене друзі привели в бокс. Виграв чемпіонат Європи по боксу в місті Львові. Владислав і Кирило – брати-близнюки. Проте на спарингах титуловані спортсмени – противники. Отработка цих комбінацій, які ми отрабатуємо на спарингах, потім дають хороші результати на соревнованнях. До школи Олімпійського резерву близнюки потрапили випадково. З 11 років вирішили піти, щоб похудіти. Поліна – єдина боксерка в колективі. Дівчині 12, тренується всього рік, проте плани має великі. Я хочу стати олімпійським чемпіоном. Аби боксери не тіснилися в малих залах, треба будівництво спортивного комплексу, запевняють чиновники. Повинна бути повноцінна база, де можна проводити тренувальні збори, бойову практику, спарринги і так само соревнування міжнародного і всеукраїнського рівня. Проте для цього поки немає грошей, тож хочуть звернутися по допомогу до уряду. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас».